Лідер КНДР Кім Чен Ін висловив твердження, що його країна без коливань завдасть руйнівного удару та знищить столиці ворога, використовуючи повний арсенал, у разі вибору США та Південною Кореєю воєнного шляху у відносинах з КНДР. Це заявлено у виступі Кім Чен Іна під час новорічної зустрічі з командувачами Корейської національної армії, як повідомило Центральне телеграфне агентство Кореї. Джерело повідомляє, що лідер КНДР підкреслив, що під час невтомного продовження революційного руху будуть посилені передсмертні загрози з боку США та елементів Республіки Корея, які намагаються перешкодити йому. Кім Чен Ін закликав армію рішуче протистояти провокаціям ворогів. У разі вибору противниками шляху військової конфронтації, лідер КНДР стверджує, що варто без коливань нанести руйнівний удар та повністю знищити столиці ворога та їхні військові групи, використовуючи повний арсенал надпотужних засобів. Зазначається, що Кім Ін висловив переконаність у тому, що 2024 рік буде розквітом зміцнення підготовки до війни. Крім того, всі командири Корейської національної армії урочисто обіцяли виявляти абсолютну відданість та підпорядкованість ідеям та керівництву центрального комітету партії, забезпечуючи непереможність революційного поступу та захист батьківщини, а також виконувати благородну місію і обов'язок Збройних сил трудової партії Кореї.